Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Український блогер Олександр Волошин несподівано визнав, що його почуття до колишньої дружини співачки Анни Трінчер повертається. У програмі він розповів, що його емоційний стан спричинив розрив, і Анна, спрямовуючи усю свою увагу на його відновлення, втратила себе. Тепер після розлучення блогер помічає зміни в Трінчер, яка знову знаходить саму себе. Ми розійшлися через мій психічний розлад. Аня повністю віддала. Себе відновленню мене і забула про себе. Вона частково втратила саму себе. Зараз я бачу, що через місяць після розлучення вона знову знаходить себе, пояснив Волошин. Блогер визнає, що знову бачить у трінчер ту дівчину, в яку закохався і відчуває внутрішні зміни. Йому приходять почуття до неї, і він висловлює можливість відновлення їх стосунків. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть у коментарях. Я знову бачу її такою, якою вона була. Я не буду голосно заявляти, але я бачу тоді. Дівчину, який я освічувався, у мене щось знову з'являється всередині. Може варто відновити стосунки. Я не знаю, як воно буде далі. Додав Волошин. Анна Трінчер відмовилася від коментарів щодо визнань свого колишнього чоловіка, виражаючи надію, що її історія буде корисною, як приклад у стосунках. Анна Трінчер відзначила, що вона зауважила висловлювання свого колишнього чоловіка. Однак співачка вирішила утриматися від коментарів щодо його слів. Замість цього вона просто відзначила, що сподівається, що її особистий досвід буде корисним прикладом для інших у стосунках, надіючись, що деякі вивчені уроки допоможуть можуть уникнути помилок. Я сподіваюся, що історія моєї кризи і трансформації стане для нас навчальною. Дівчата робимо висновки, вчимося на чужих помилках, зазначила трінчар. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.